Ще ми повернемось до онкоцентру. Що на сьогодні ми маємо? Значить, ми з вами проговорили в п'ятницю, що ви надаєте нам градійні листи, що ви надаєте нам вартість, чи готові забронювати обладнання, ліфт і посилювач. Також Євген каже нам, чи готовий у нього кошторис на експертизу, і рухаємося далі. Ну, то, що стосується обладнання, я вам надавала вже інформацію, що це були листи від... Так, листи, так. Чи готові вони ще гарантійні листи бронювати? Ми можемо йти? Ні, дочекайте, так. Хорошо, бо є дуже нас там зустрічати. А, добре. Так, постачальники, що стосується листа, вони готові отримати гарантійний лист, що будуть виділені ці кошти, вони його забронюють. Що стосується самого істочника, так, також саме вони чекають на те, що ми надамо гарантійний лист від обласної ради. Ну, якщо це можливо, то так, щоб... Тоді дайте нам координати, ще ці копії листів, да? І ми направимо на лікарні. Ні, гарантійне письмо необхідне для ЗТУПа, тому що це государственне підприємство. Для поставщика ліфта це не обов'язково, то есть, там не така сума, то, що касається ЗТУПа, ну, поскольку це також державне підприємство, да, це большая сума, вони попросили б, тому що це все-таки імпорт. В принципі... А можна? Это то, что касается оборудования, но все остальное, насколько я понимаю, мы обсудили, Евгений Зурабович тоже... Естественно, это нельзя публиковать. Сразу у нас есть креслення, и мы по этим кресленням, попередньо орієнтовно, потому что мы еще от підрядника не отримали остаточную відомість залишків, попередньо мы порахували об'єм робіт, який треба виконати, щоб завершити об'єкт цей. Цей об'єм буде уточнюватись, ну, в межах там плюс-мінус 5%, ну, це по приміщенню там плюс 5-10 квадратів, то таке. Наразі... Мені цікаво, коли ми зможемо це закинути на експертизу. Будівельні роботи в нас вийшли загальною вартістю без обладнання 13,5 мільйонів, без НДС і обладнання. 5,6,4. З обладнанням 23 мільйони 140 тисяч. І плюс НДС додати, це буде 24. Загальний кошторис у нас вийшов 30 мільйонів 983 тисячі. А так смисл? Ні, так ви загальний з усіма витратами. Так у нас було 38, що у нас знялося? Знялося у нас покрівля і частина благоустрою. Так ми ж означали, що ми вийшли з вами на 21 мільйон. Так ми рахували. Це, що ми зазначали, що це БМС, це будівельно-монтажні роботи. На прошлому совіщанні ми собі акцентували внимання. Объясніть, що туди видати 30 мільйонів. Це все рішки часи почався. Тут же зараз весь вопрос, це НДС, авторський нагляд і... Служба замовника, це вже не наші гроші. Ми ставите благоустрій 1 251 000. Так, в нього включається вимощення будівлі, бетонне. Ми вбрали плитку. Бетонне вимощення там 980 квадратних метрів. Це близько 600 тисяч. Що його не було в попередньому проєкті? Він був дорожче, ми його зняли трошки. Ну добре, 600 тисяч. Що ще на 600 тисяч? І на 600 тисяч це пожежні проїзди. Там 1200 квадратних метрів. Це от мінімальний проїзд, чисто в бетоні. До входів внутрішніх. В прошлому проєкті у нас благоустройство 4 мільйони було. Ну ми означали, що благоустрій ми взагалі знімаємо. Ми його зняли, ми ставили тільки бетон, отмостка, без отмостки. Там є отмостка, снігка була. Ну в первоначальному проєкті там 4 мільйони. Те, що зараз це 600 тисяч. То, що заявлено, 38. Те, що ми на останньому засіданні, у нас було так, 9 мільйонів блок живлення, 635 тисяч, це у нас ліфтова система, 5,6 мільйонів, це по основному договору за минулий рік, за виконані роботи, і 4 мільйона, це додаткові роботи. За 5, казалось, 10% від попереднього. 4 мільйона, загальна вартість, а і плюс палатна сигналізація, тут мене записано, наскільки я пам'ятаю, там районі 300 тисяч. Сума десь витікала 20 мільйонів. Так воно і є. Ну, це без оцих всіх додаткових ПДВ. Тепер вона дивиться авторський нагляд, скільки служба замовника. Значить, проєкт, ми робили авторський нагляд, вартість проєктних робіт, 523 тисяч. Стадія проєкту. Вартість проєктних робіт, робоча документація, 827 тисяч. Скажіть, ну, я от по цим цифрам просто не розумію.
На здійснення авторського 284, вартість експертизи 41 тисяча, окей. Тобто, виходить, що вартість проєктних робіт, робочі документації ми робимо заново і сплачуємо 827 тисяч? Ні, робоча документація – це друга стадія. Так у нас же є, у нас же перегування. Ми експертизу проходимо з стадією проєкт. Ну, тобто, дивіться, ваші послуги сьогодні 523 плюс 827, порахуйте. Мільйон і ще плюс на цю суму ПДВ. Ми, згідно будівельних норм, проходимо експертизу першої стадії, проєкт, і ми зобов'язані закласти суму виконання робочої документації повну від кошторису, яка по розрахунку йде. Тому що ця сума закладається на майбутнє. Ви отримали за проєкт, за стадію проєкт гроші? Ні, ні, за те не з тим ми не отримали. Але стадія робоча документація замовляється вже замовником за договірною ціною. Це може бути менше. Але ми все рівно повинні таку суму закласти в заведений кошторис. Це просто по закону процентне соотношення. Це просто замовника, включаючи витрати на технічний нагляд, 2,5 мільйона, 578. Це ваші гроші, так? Це ви отримуєте в тому числі технічний нагляд. А потім технічний нагляд, ми тут, це авторський нагляд. Авторський, це проєктант. Тобто на ваші всі утримання 578 тисяч, а ви отримували кошти на утримання з першого проєкту? Скільки? Ні, ну скажіть конкретно. Яка там сума була? 74 мільйони. 2,5 мільйона. 2,5 плюс ще 578. Ви получаєте 3 мільйона за оцю херню, звините. Я просто говорю, що без камери. Я не знаю, чому ви вийти. Так, я говорю, що ми затягнули так, що тепер ми не поплатимо 3 мільйони. Ми ж самі сьогодні сказали, тому що шахматному клубу. Йдемо на один проєкт, виходимо на другий. Потім виходять проєктанти, всі виходять. Слухайте, Віктор Вікторовна, давайте секундочку. Екологію ми не затягнули, у нас була вся договор. А чому ми вже втратили? Ми до обчислительний продукт показали. Якщо Саша, якщо розпорядний кошти був непосередньо на управління, то ви витім вас вони пропустили. В смысле, а хто розпорядний кошти? Какое управление? Они есть управление. Так правильно, напрямую, если мы на управление здравоохранения дали бы, проект не сами замовниками были. Мы все равно, они все равно на 100% заложения. Скажите, 2,5% они подлежат понижению? Они бы не заказывали усачок, они напрямую запрощались. А если бы было через наши... Нет, то точно так же, 2,5% это по закону. На усы, не более 2,5%. В любом случае это бы шло на усы. 2,5% это как бы рекомендованная сумма, которая получается. Ну, значит, теперь будивельная работа 11 миллионов 964. Еще раз, что сюда входит? Ну, 5 должны. 5,647 это дофинансирование первого. 11,964 минус 5,647 считайте. 4 миллиона доброводы. Ну так, 4, там еще сейчас есть доброводы, окончания работ, строительно-монтажных работ на этом... Конкретно что? Отделка помещения, полы. Это вот в той части, где работающий аппарат сейчас стоит, вот Александр Александрович, он был на объекте, мы его там предметно палаты. Частичные палаты. Вы сказали, что это 5, 6 и 4, а теперь 11. Нет, подождите, это палатная сигнализация, там же это тоже все туда палаты. Вы сказали 80 тысяч она. Это то, что сейчас нам проходит. Нет, давайте вам это расчет. Это 5,6 она вошла? Нет. Смотрите, подождите. Во-первых, в эти будивельные работы еще входит оборудование на вот этот, там, где на те помещения, в которых будут заканчиваться строительно-монтажные работы, там же еще будет установлена система отопления. В эти все строительно-монтажные работы входит же еще канализация, водопровод, электрические сети, то есть все остальное на
ту часть корпуса, вот, которая еще сейчас не доделана. Там же это все было прописано. Ну это другой просто. Ну вот правильно. Но оно же все так входит. Он не изменился. Правильно так. Оно же все входит в эту стоимость. Вот оно вы просто отдельно прописано. 3 миллиона и все. Нет, мы, подождите, мы убрали, во-первых, полностью кровлю. То, что вы говорили, кровлю убраты. Здесь нет крови. Утепление крови. Нам проще сейчас 36 оставить и кровлю, и благоустрой. Нет, 30, подождите, было 38 миллионов по сводному сметному расчету. В эти 38 миллионов входили кровли, входило благоустройство, которое стоило 4 миллиона. Сейчас нужно 30. И кровля в районе 4 миллионов. Кровля 7 миллионов была. А, 7. Ну, 7. Не получается. Кровли убрали, из этих 38 миллионов убрали благоустройство. Часть. Часть благоустройства. Да, вот тролли у нас 7 миллионов, благоустройство 4 миллиона. Да, благоустройство 1,2 оставили. Не видите, сколько осталось? Я же не считаю. Вот сейчас на будивельно-монтажные работы у нас осталось с учетом... Я не понимаю, почему у вас 11,964, если мы говорили по вашим работам. 5,6 долг и 4 общие. Все. Мы больше с вами о ваших работах не говорили. Это первое. Мы говорили плюс лифт 650 и 9 из откувания. Значит, теперь считайте. У нас было с вами четко 5,6 и 4 доп. Работы. Больше мы ничего не говорили. Я не говорила за 4. Я говорила, что там в районе 4. Вы говорили, что 4 в районе 4, это не 5,400. Там вообще я писал 3,8, но я добавил 4. Правильно. Ну, а сейчас получается 5,4. Подождите. В это все еще входит, опять-таки, оборудование, которое необходимо для пожарной сигнализации. Для... Какое конкретно? Почему мы о нем всегда Это оборудование входит в будивельно-монтажные работы. Это составляющая часть. Оно не входит в Что? Батареи, стулья? Говорите, какое оборудование? Евгений Зробович, объясните, пожалуйста. Так никто не знает, у вас какое оборудование, еще можно на 500 тысяч купить. Мы знаем, какое оборудование. Это просто другое. Розетки тоже оборудование идут. Это светильники. Это батареи в том числе. Это первоначальный проект. А в 5600 их нет? А что в 5600 тогда, скажи? Есть. Что в 5600? Но вы ведь для окончания строительно-монтажной работы входит не только поклеить плитку, не только как бы установить медицинские панели. Да. Вы сейчас их заново посчитали. Дощий кошторис був попередній. На загальних. Нет, тогда скажите, чому ми должны вам 5600, тогда надо разбирать эти 5600. Хорошо, а самый первый кошторис, тот, который проектный. Вас сейчас смущает стоимость в 1 миллион, вы считаете, что 1 миллион, он сейчас не нужен. Да, конечно, Юля, мы экономим даже 1 миллион. Я просто сейчас, ну, не понимаю. Я понимаю, что для вас это не деньги. Нет, для меня вот как раз это деньги, поэтому я вот вас спрашиваю. Вы оперируете миллионами с нулями. А для нас миллион, да, вот так вот. Ну для нас, для нас миллион это деньги. А что за сходняк провода Москаленко? Татьяна Васильевна, закройте дверь с той стороны, пожалуйста. А что за сходняк провода Москаленко? Если вы считаете, что это сходняк... В областной раді є комісії. В обласній раді є президія, є сесія. А все останнє, що ви проводите, це називається одним словом сходняк. Тетяна Васильевна, будете проводить вы? Прекратить! Значить, я принесла 3 офіційних звернення. Будьте добрі, відпрацюйте їх по радіології, по... Ну, тільки не ви, а комісії хай відпрацьовують. По радіології, по бюджету, по 75-й річниці перемоги. Будь ласка, на комісії пустіть, не на сходняк, а на комісії. Я вам дякую. Якщо ви помните, що таке комісія? Будь ласка, далі, Юля, так. Ще раз по тих витратах. Ви розбиралися, ви виїжджали на Юля, ну для мене, Жаня, для мене понятно. Якщо ми говоримо про оці, які ми напрацювали, ну, наброски зробили, 20 мільйонів. Я розумію, 20% ПДВ, це плюс. Це 24 мільйона. Так, а ми за них не говоримо, бо там є. А 30? Плюс, так 30 це ж, подождите, 30 плюс авторський технологій. Ну як ладно, тут хоча теж знак питання. Я не можу зрозуміти, що укриті нам на 9 мільйонів авторський нагляд зверху кидати. Зачем нам на 9 мільйонів 2,5% уксу кидати? Це по закону, Анна. Я розумію, що по закону. Так зробіть, значить, ведіть в експлуатацію цей об'єкт. Ви ж не отримали. Ви розумієте, що це будівельні роботи. Який нагляд ви здійснюєте при установці цього обладнання? От поясніть мені, просто чисто говорить. Це просто скучно, дорожчується проєктна вартість проєкту і все. Так,
Как вы его можете сейчас снять, если это идет на один проект? Ну как вы предлагаете? Хорошо, больница станет. Его-то немає, почекайте, мы его снимаем. Мне хорошо, если вы сейчас снимаете источник, то ввести в эксплуатацию этот объект. У нас идет объект один, капитальный ремонт. Правильно? У нас идет капитальный ремонт с установкой оборудования. Если мы сейчас это снимаем, значит мы его просто не покупаем. А вы не ставите. Авторский надзор. Мы ничего, мы ничего не ставим. Есть возможность уменьшить винагороду, эти 2,5%. Ну, программа надала. Вона програма чи як там АВК. Вона її вважає по-любому, вона закладена там. Але крім програми, є ще договірні стосунки. Так. Шляхом договірних стосунків. Управління фінансується лише зі спецфонду. Оцей спецфонд сам формується з цих надходжень. Ну, по кошту. Да, 2,5% і все. Просто по обладнанню, по загальнобудівельних, ми виходимо на 24, ну, з ПДВ засіба. А вже 6 мільйонів вже формується, 2,5%, це 2 з чим-то мільйоном вони, плюс на ці 2 з чим-то мільйони накидаємо, опять же, ПДВ. Це вже практично 2,5 мільйона. Євгеній Зорович, 500 чи 600 тисяч там проєктування, накинули ПДВ. Євгеній Зорович, то получають 523 плюс 827. Авторське, це 1,3 мільйона, накидаємо ПДВ, це ще 1,5 мільйона. Ні, це 1,6 мільйона. Це 1,6 мільйона. 1,6 мільйона, чи ПДВ, це 2 мільйони. Если дадите, буду рад. Ну я ж плюс ПДВ це 2 мільйона. І в нього 2,5 мільйона. Ось сума складає. То що встретили на складає 4,5 мільйона. Це які, ну, вони то приймають у нас проєкті. Ну фактично на загальнобудівельні роботи вони взагалі не впливають, а ми віддаємо прочисти. А то що управління Центрокрут робить багато роботи, да, своїх 18 чоловік, які всі. Я розумію, забагато роботи тобі. Так, можна за всіх об'єктах зняти. Оце, що мене завжди в усі часи найбільше прибивало, приймаючи такі рішення, заходячи на капітальні ремонти, що в нас витратна частина ІТР, так званий ІТР, які наглядають, складає практично до 20%. Ну, це в мене просто... А мені теж, як подрядчику, як би, от... А ці гроші забираються якраз у будівельників. Ну, у будівельників, замовників, хто сидить з грошима, ці гроші забираються... Ці гроші забираються в бюджетах. Ну, з бюджету, так, на такі податки. Багато грошей з цього звернув кошторису потім залишаються, в принципі, невитраченими. Можна взяти, наприклад, попередній кошторис зведений, який вийшов з експертизи по цьому ж онкодиспансеру. Вам не додали на вашу... У сумі 92 мільйони. Ні, ні, ні. Там робоча документація, не було забрано гроші. Ну, у нас були тоді такі договірні відносини. Мільйон я не забрав на робочу документацію. Давайте зараз думаємо, що ви два не забрали. Там ще можливо положити на проєкт, так? Так, звісно. Які гроші ще? Авторський нагляд вернувся. Вони повернулись, от мені поясніть ситуацію. Ви їх не виділили, ви їх не дали 89 мільйонів, чи скільки там, 82 мільйони, ви всі не витратили. Ви витратили фактично, згідно довідки УПСа, скільки? 67 мільйонів. Плюс 5, скільки це виходить? Це питання, просто правильно ви що кажете, що хтось там домовиться, що хтось там йде попередньо. От як ви роботи проводите попередньо, без нашого погодження, а потім ставити перед фактом? Як сьогодні шаховий клуб проводить роботи, ну там зрозуміло, там були дійсно пам'ятка архітектури, ми це попередньо теж обговорили.
Ви кажете, у нас плюс 4 мільйони додаткових робіт. Ми їх не погодили, але вони були потрібні. Да? Ви їх вже зробили і по факту нам ставите це питання. Також проєктантам. Я перепрошую, ми не є замовник, з яким ми погоджуємо. Є проєкт-організація, яка визначає, що необхідно зробити ці роботи. Так я вам одразу кажу, що замовники замовники на власні громади. Ні, так я нічого не маю проти. Виділяє кошти. Я нічого не маю проти. Тому те, що ви погодили, я не зможу. Нас не устраиває то, що замовник собі вирішує, я не розумію, що. А потім нас по факту ставить, розумієте? Нас це не влаштовує. Це ми з першої зустрічі про це і казали. Ні, що ви взяли, що, ну, що так відбувається? Це ваша фантазія, по-моєму. Це вже просто вже приходить всі... Мисли. А коли узнали об увеличенні? Коли узнали об увеличенні? На якій наразі? Є процес. Ілья, ви самі знаєте, що це наша фантазія? Для Леонідович, кошти не треба платити, це наша фантазія? От якраз треба платити. О, так, а чия це фантазія? Чия це фантазія? Може це, ну... Каже просто, давайте лучше не будемо платити, пока не свіжим, все. Скільки у вас 19 рік соціальний фонд склав? Скільки у вас 19 рік? Понимаешь, Ілля, ну там просто Уксу заплатить 523 тисячі. Чого це так просто? Це служба замовника. Ви як замовник не працюєте, ви розумієте? Ви як замовник не працюєте. А хто працює? Ми працюємо за вас. Покажіть мені, будь ласка, хоч один проєкт, ще раз кажу, окрім будинку дитини. Де ваша робота конкретна? 17 об'єктів прошлого року здалі. Які? Я вас попросила, дайте перелік. Дайте перелік, ви навіть цей перелік не можете здати. Слушайте, подождите, давайте как-то конструктивно все-таки вернемся к нашей онкологии. На прошлых двух совещаниях... Виходить з того, що окрім цього обладнання і завершення, ми дійсно отримуємо служби. І ще з цими службами розбираємося. Я в цьому аспекті кажу. Хто у вас працює, які люди? Ви розумієте, що коли кожен штат, штатну одиницю сьогодні в обласній раді, ми ставимо на обговорення, що треба таку посаду. Ви кажете, у нас 17 людей. 35. Вони працюють, чим вони займаються? 35 по штату, взагалі, по факту. 17 людей, чим вони займаються? Де контроль за будівництвом? Знаєте, мені це не цікавить. У нас шаховий клуб стоїть, радіологія стоїть, амбулаторії не відкриті, нечайно. Ви на чому закінчується? Ви ж не виділяєте гроші. А Будинський ПК, Південь ЛТД робила, стоїть? Мішково-Погорілівський спортзал стоїть? Я повинна вам далі перераховувати це? Виділяєте гроші, говорили. Які гроші? Вам виділяли гроші, ці гроші з'їли. Опять вернулись к тому. Давайте мені будемо залишатися до того. Вам гроші, я більше від вас пропозиції не чула, окрім того, я дайте гроші. Я що замовник, коли укладає договір, він передбачає, що цей договір буде виконаний. І коли договір укладається на 2 роки, і він фінансується, тобто від нас, як від обласної ради, потрібно забезпечити фінансування. Ми його забезпечили, причому воно було вчасне. А чому не забезпечено виконання договору? Чому? В тому плані, чому об'єкт не зданий? Тому що потім виявляється низка причин, що щось не врахували, щось потрібно перерахувати. Звичайно, ми тільки тим і займаємося, послухаємо ваші причини. Ви, у вас якісь свої там виводи і все. Ілля, скажіть, будь ласка, ви знаєте, як в інших областях? Але у вас така сама ситуація? Звісно, така сама. І в кожній області не один об'єкт не здається. 17 об'єктів в прошлому році здали. Я вже устала та говорити. А амбулаторії? Чому то там було? А хто? Ну, скажіть, будь ласка, Погорілівська амбулаторія здана? Вона готова, практично. Вона здана? І зараз йде процес її передачі. Значить, це гроші державного бюджету були. А не важливо, кажеться, ми здаємо об'єкти, строїмо і здаємо. Значить, я знаю, як вони будувались. Вони будувались фактично під контролем. Дійсно тоді обласної адміністрації, тому що йшли на вибори, і на вибори їх завершили, що це був проєкт Порошенка. А інші ці проєкти всі лягли мертвим грузом. Давайте чітко казати, давайте правду сказати. Проєкти амбулаторії контролював Савченко для того, щоб відкрити вчасно, під квітень місяць. Так було? Так було. А я говорю о тому, в чому я знаю, шановний. Это були вибори президента України, Порошенка, який давав на сільську медицину цю субвенцію пряму. І ми їх відкривали. І слава Богу, що це не стоїть. Правильно, слава Богу, що вас заставили це ділати. От вибори президента. Більше ні одного проєкту. От давайте шахувати купа вибори. На Верещагине ще стоїть виїхати. Що в першу чергу ребенка знали? Стоїть виїхати і спросити у людей. Виділили громади, цей відкритий Верещагина.
Далі, по радіології, твоє мнение, де можна там подкорректировать? Я думаю, ну, пару миллионов, ну, миллионов, как я, мы говорим, разница 4-5 миллионов. В районе миллиона это будет, в принципе, смета, которая будет входить в экспертизу уже окончательно, когда у нас проектное решение будет и четко уже... То есть не 30, 29, 28? 29-800, если миллион, это будет 29-800. Ну, да, 29-800 будет. Ну, из этого строительно-монтажных работ, как мы и говорили, то есть здесь... Нет, не так говорили, говорили 4 миллиона, а вы сейчас говорите 11, было 5,6. Строительно-монтажные работы туда входят, и 5,6 до финансирования предыдущего договора, да. И все допы, и оборудование, и до оборудования в том числе. Представники Одесской солидарности все домовились, что выходит на 19 миллионов. Ну, 19-30. Так было домовлено. На сегодня что на 30 вышли. Ну, там, да, подождите. Ну, так что, 10 миллионов это авторские все проекты, тогда снимайте их все. Что, на что идет 10 миллионов, объясните. ПДВ, ну там, я же 20% ПДВ, это понятно, это 24 миллиона. Да. Ну, хорошо, а еще 6. А еще 6. Ну, обладнання вже на 9 мільйонів, там 7%. Статяня підсказала, обладнання це 7%, а воно складає... Ні, це не то, то було 7%, це 20%. Це істочник, це 20%. 7% це було медичне обладнання, це був терабалт і КТ. А розходник, виходить, 20%. Так в итоге, коли говорили, 11 мільйонів стоїть ця головка. Нет, 9 миллионов это уже в том числе ПДВ. 9 миллионов это общая стоимость. Так, ну, у вас письмо, я вам отдавала письмо. Тогда тем более не можем понять, куда, на какую сумму ПДВ. Смотрите, строительные работы 13,5 миллионов. Что в них входит? Евгений Зарабович, скажите, пожалуйста. В них входит 5,5 или сколько там? 5,600 долларов. 5,600 долларов. Для меня это не долг, я считаю по объему работ, которые выполнены на данный момент. То есть подрядчик... Мы называем долг. Дальше. Не передбачили? Які вони мають виконати майбутній період? Ну так вони вже оплачені. Вони ніким не оплачені. Це недофінансований договор. У нас договор з минулого року 67 років. Давайте їх назвемо, це роботи, які відповідно до договору виконані чи не виконані. Але вони ще не виконані, але ми вони в майбутньому мають виконати. Вони ще не виконані оці договорні роботи, що я вам показувала Олександру Олександровичу. Це пакет документів, які я йому надавала, він це бачив. Це акти на додаткові роботи. Ну там ви говорили, там до 4 мільйонів. 3,800 округлили до 4. А зараз виходять 5 мільйонів. Дайте Євгенію Зурабовичу говорити, пожалуйста. А, допи, наверное. Доказа. Ну, почти так и выходит. Если мы отнимаем, вот сколько у нас уже там, 13,500. Минус 5,600. Минус 7,900. У нас в эти работы еще входит часть благоустройства, которую мы добавили, которой не было тогда, это проезд пожарный, потому что тогда мы выкрутили, сейчас уже... Да, ну, в районе миллиона, мы, потому что, да, отмостка входит еще. И прочее, то есть минус миллион. И в них входит также дополнительные работы, это понижение перекрытия и ну вот эти прочее. Вот то, что мы говорили, там 4, около 4 миллионов, да, вот эти допы, которые мы согласовывали. Да, и в них входит еще пересчет, ну, остатка работ, которые они за те деньги, которые остались, не смогут сделать. Ну, дополнительная работа. Ну там пантусы, там вот вы вот эти, то, что для маломобильных групп и все остальное, ну, это не знаю. Ну, 6900 эти могут, я думаю, могут уменьшиться. То есть, каким образом? До миллиона, наверное, они уменьшатся, когда мы уточним, ну, окончательно цифры. Во-первых, экспертиза. По экспертиза всегда снимает, ну, стоимость, они проверяют и расценки, и стоимость. Экспертиза снимает. Зачем вы делаете так, чтобы потом экспертиза снимает? Экспертиза – это работа экспертизы, она снимает всегда. Это то же самое, как работа юридического отдела, которому попадает документ, просто будем... Вот этот 1,2 миллиона на благоустройство, в чем там необходимость, интересно? Это только пандусы стоят? Пожарный проезд, проезд. И отмостка. Это... С какой стороны пожарный проезд? Вот там, где мы вокруг ходили. А что, сейчас его нет? Отмостка была, она была дороже. Она была дороже, мы ее уменьшили, наоборот.
Ну, там же ж нет пожарного проезда, вот эта грунтовая дорога, это вот с той стороны. Вы заезжаете, получается, с этой стороны, вот там, где припарковывали. А там была уже осмотка, еще дорога. А это на эту сторону, вокруг, мы с вами, мы пешком не ходили. Она должна быть закольцована, чтобы пожарная машина могла вокруг проехать. Там дорога закрывает. А что, она сейчас не может там проехать? Какое там препятствие у нее сейчас? Там грунтовая дорога. Ну и что, дороги нет. Проехать можно? Мы сказали, что эту дорогу мы снимаем, если она может проезжаться. Этот 1 200 000 снимайте. Мы сказали, что сегодня вопрос не в дороге проехать скоро. Мы будем искать, что будут делать. Потом отводка, о которой вы говорите, она же все равно в проекте была. Александр Александрович, мы сказали, что будут какие-то развивающие дороги. Речь идет об мостке и ухождение в разные двери, в отделение. Так ее никто не убирает, она была в предыдущем проекте. Хорошо, но проект обязательно сказал, что она еще была и дороже. Там, правильно. Мы сейчас ничего не добавляем. Мы с вами сейчас обсуждаем вопрос, что должно войти в благоустройство, а что вы считаете нужным убрать. Мы сказали, все благоустройство. Мы сейчас обсуждаем, каким образом корректировать предыдущий проект, поскольку это корректировка к предыдущему проекту. Если предыдущий проект уже учитывает, что там должна быть отмостка, дело в том, что когда предыдущий проект... Зачем мы будем сейчас добавлять денег? Когда предыдущий проект, это мы не добавляем. Вы поймите, когда корректируется предыдущий проект, даются остатки с предыдущего проекта. Это в это благоустройство, вот это отмостка. Это остаток 5600, что туда входит? В этот остаток 5600, вот это благоустрой отмостка и входит. Но он в сводном сметном должен быть прописан отдельной суммой, потому что это залежок с того проекту. Он подается, я остаток. Если вы снимаете 1 000 000 с дороги, ну сколько она стоит, я не знаю, я же не проектант, я же не расцениваю. Сколько дорог? Не нужна дорога, снимайте дорогу. Сколько дорог? Дорога в районе 800 000. Снимаем. Да. Ну все. То есть да, мы вышли на ту сумму, которую вы говорили. 1 000 000 сняли и плюс еще, что мы вам оставляем какая-то сумма. Оно ж, чем ваш, ну, методика такая, чем мы уменьшим возможность работать, тем уменьшатся авторские проекты. Правильно, вы уменьшаете на 800 000 стоимость дороги, значит уменьшается с этих 800 000 уходит авторские. Поэтому дороги. Это уменьшается. Ну, 2,5%. У меня один вопрос. Когда у нас, ну, то есть, чтобы для того, чтобы написать гарантийное письмо в Изотоп, мы должны определить, когда будет финансирование, потому что они тоже захотят это понимать. То есть, чтобы мы сейчас по сути решим по финансированию, допустим, и это не проблема. Будем собрать сессию за один день. Ну вот хотя бы ориентировочно понимать, потому что у меня поставщики тоже хотят понимать, когда будет финансирование. Если это будет май месяц... Мы сейчас закончим черновую работу и выйдем. Ну конечно, это уже будет май месяц. А ты этого не нужно? Нет, тут переходящего не дорожь. Договор не заработать. Понимание цифр, ну уже я говорю сумму с налогами. С налогами, со всеми вашими вот этими нагрудками. Где-то ориентир 25-26 мы можем выйти? Нет? Нет. На какую мы можем выйти? 28 может быть. Подождите, 28. Мы сейчас снимаем благоустрой 1 251 000. Вы читаете? 30 900. На общей строительстве вы сказали, что на 1 900 000. Не 7 900, а 6 900. Минус благоустрой. Минус благоустрой. Минус с НДСом. Впрочем, если вы находите там 1 000 000, минус 1 000 000 на это, 28 000 000, нет, в районе 28. Ну, Саныч правильно сказал, вкладывайтесь 26 000 000, выходите разницу. Так, и наживите, который на 26 000 000, да, которые были в прошлый раз, договорились 20 это край. Ну хорошо, ну, я же сразу озвучила, что это БМР, что дальше будут нагружены те депутаты, которые были. Я почему специально акцентировала внимание, что, пожалуйста, уважаемые депутаты, учтите, что 20 000 000 это БМР, и плюс авторский надзор. И у проектанта они могли озвучить порядок цен. 26 экономки на авторском, где хотите. Ну вот это просто вы сразу озвучиваете, на какую сумму вы хотите, что давайте тогда так начинаем. 9 000 000, то что вы... 9 000 000, то, что вы оборудовали, а может уже с НДС. Евгений Дурабович, послышали, 26 общая сумма.